Ну що, перший саміт миру пройшов. Я нагадаю, що напередодні саміту миру Росія чомусь вирішила поділитися своїми думками стосовно того, як вона бачить мир в Україні. І Путін тоді, я нагадаю, озвучив свої якісь мирні плани. Ми всі чудово розуміли про те, що це зроблено спеціально перед самітом миру. Ну, відповідно, от здавалося б, що це може похитнути наших європейських партнерів, і вони почнуть думати над тим, що, можливо, таки цього крокодила, цього ведмедя, як вони себе звикли називати, можна утихомирити переговорами, а не лінією фронту. Тим не менше, я так розумію, ніхто не похитнувся, і європейські партнери продовжили стояти на своєму, тому що я бачу, як підписуються зараз ком'юніке після цього самого саміту. Тиждень пройшов, а ком'юніке продовжують підписувати країни, які брали участь в саміті, або ж навіть не брали участь в саміті. Тим не менше, мене дивує інше. Напередодні літак Іл-96-300 російського спеціального льотного загону вилетів із Москви у напрямку Нью-Йорку. Останній раз офіційні особи з Росії літали до Сполучених Штатів у червні 23-го року. Питання залишається актуальним. Хто, чому, для чого, навіщо полетів і чи не означає це, що будуть якісь розмови вестися про Україну без України? Радник глави ФСУ президента Михайло Подоляк з нами на зв'язку. Пане Михайле, я вас вітаю. Пане Михайло, давайте, а що це вони розліталися? Почнемо з цього. Цей борт доставив в Нью-Йорк людину підсанкційну на прізвище Колокольцев. Це міністр внутрішніх справ Російської Федерації. І він безпосередньо дуже бажаний гість, як я зрозумів, на саміті ООН, щоб було зрозуміло, просто тут треба правильно акценти, на саміті ООН, який модерується паном Лакруа, це заступник Гутєреша, який відповідає, функціонал якого це організація миротворчих місій. Тобто вони запросили людину, яка винна сьогодні, це очевидно, я думаю, що голосування в ПАРЄ, і воно буде далі продовжувати щодо необхідності негайно відкрити роботу спеціального трибуналу за військовими злочинами, які вчиняє Російська Федерація, і безумовно проти всіх і військових, і не тільки військових, а й силовиків, включно з Колокольцевим. Ще раз підкреслюю, ця людина під жорсткими персональними санкціями знаходиться. От пан Лакруа запросив обговорити участь Росії в миротворчих операціях. Ви розумієте абсурдність? Ну, тобто, вбивцю запрошують безпосередньо в Нью-Йорк для того, щоб з ним проговорити, як можна розширити ареал вбивств, які веде Російська Федерація. Це виглядає саме так, і це абсолютно проблемна ситуація, на мій погляд, тому що вона чітко дає сигнал нейтральним країнам, що Росія – це абсолютно нормальна держава, яка має право нищити будь-де, будь-кого, суверенітету більше не існує як концепції. І Російська Федерація може, по-перше, вбивати українців масовано, а по-друге, може будь-яка країна в будь-якому місці саме це робити, якщо вона вважає себе сильнішою. Ну, тобто все, що сьогодні робить ООН, воно чітко фіксує можливість проводити геноцидного типу війни на будь-яких територіях з будь-якими там обсягами і так далі. Тому подібне. Те, що стосується літа. Питання до Китаю, В'єтнаму, Туреччини, Індії ставити взагалі немає жодного сенсу. Для чого ви зустрічаєтесь з Путіним, якщо літак може спокійно вилетіти з Москви до Нью-Йорка з підсанкційною особою? Абсолютно. Абсолютно. Це я завжди підкреслюю. Тобто, якщо ви даєте такі сигнали, що, в принципі, Колокольцев, ще раз підкреслюю, персона, яка відповідно дотична до масових злочинів, тому що і Росгвардія приймала безпосередню участь у злочинах, особливо в Київській області, ви пам'ятаєте, і взагалі на окупованих територіях активно там впроваджує тортури масові, депортації, викрадання людей, дітей і так далі. І він, до речі, має всю статистику щодо цього. І ви запрошуєте людину, щоб проговорити з нею миротворчі функції. Так, це абсолютно точно обнуляє один із ключових інструментів стримування Росії чи примусу Росії до адекватного світосприйняття. Інструмент ізоляції. Ну, тобто, це дійсно дає сигнал Індії, ну, будь-якій країні, давайте країнам нейтральним, глобального півдня, країнам БРІКС, що Російська Федерація має право, ще раз підкреслюю, ООН відповідно легально говорить там, чи офіційно, чи демонстративно говорить, що Російська Федерація має право вирізати українських людей. Це прямо заявлено, це офіційна позиція, вони це роблять постійно і таким чином вбивають оцей ключовий інструмент примусу. Навпаки, я вважав, що
І після саміту миру, де, в принципі, говориться про те, що так, безумовно, Росію треба буде там посадити за стіл переговорів, але для цього треба використати декілька інструментів примусу. Це військовий, ну, ми про це трошки пізніше можемо поговорити, це постачання зброї, це проукраїнська коаліція. Друге – це економіка, тобто повноцінна ізоляційна політика щодо економіки Росії. Її треба прибрати з глобальних ринків, ну, тобто не дозволяти заробляти гроші. І знову ж таки, це більше стосується країн високотехнологічного сектору, тому що Росія може купляти все, що завгодно в Європі. Європа досі продовжує працювати на російському споживчому ринку, масштабно фінансуючи через податки цю війну. Але третій інструмент – це якраз і стосувалось таких організацій, як ООН. Ізоляція дипломатична, тиск дипломатичний. Тобто Росія має бути обмежена в використанні міжнародних інституцій для промоції свого типу поведінки. Більше того, вчора буквально є конкретна заява. Я просто, щоб ми розуміли, про що не можна розмовляти з людоненависницьким режимом під назвою Росія. Ми там починали просто казати, що це мирні ініціативи, Росія озвучила. Ну, по-перше, є слово «мирні», коли ми говоримо про Росію, взагалі не використовували, тому що Росія – це ніколи не про мир. Це завжди про експансію, війну, вбивство і так далі. Друге, там не було нічого нового. Росія з цими ідеями, скажімо так, нацистськими ідеями зайшла, що ви маєте нам віддати свою територію, маєте віддати нам право катувати ваших людей. Маєте відмовитись від внутрішньої і зовнішньої суб'єктності, підкреслюю, від внутрішньої, не тільки від зовнішньої, там НАТО, Євросоюз, ми будемо вирішувати, чи маєте право ви на захист, але й від внутрішньої, тобто мова, ідентичність, культура, історичність і так далі. Від всього цього ви маєте відмовитись на користь якоїсь там міфічної російської імперії і так далі. Так, ось, нагадаю інше. От попри все це, вчора буквально другий міністр, інший міністр, не Колокольцев, а міністр, якого прізвище Лавров, чітко зафіксував. Дивіться, навіть якщо це просто для всіх цих миротворців, які все ще продовжують жити в дивній ілюзії, що з Росією треба розмовляти. От Лавров, відповідно, офіційно, ще раз підкреслюю, офіційно говорить про те, що ми не будемо зупиняти масове вбивство українців, ми не будемо зупиняти СВО, як вони говорять, але війну, давайте більш правильно, ми не будемо зупиняти ракетні удари по цивільному населенню України, навіть коли сядемо за стіл переговорів. Ну, тобто людина відверто говорить, ми будемо продовжувати на очах вас їх нищити, на ваших очах, але в цей час ми фіктивно сядемо, тому що ви змусите їх сісти за стіл переговорів. Ми будемо їх ображати за столом переговорів, будемо пропонувати їм умови. От такого типу, віддайте нам території, які ми не можемо силовим способом забрати, але все рівно ви їх нам віддаєте. Місто Запоріжжя, наприклад, місто Херсон і так далі. І в цей час будемо збільшувати кількість масованих ударів по території України, вважаючи за необхідним вбити, поки в нас є така можливість, вбити якомога більше цивільних громадян, ну, тобто громадян іншої країни. Оце безпосередньо заявляє Лавров. Я хочу, щоб ми це все зафіксували. Перше, це толерантне відношення до конкретної підсанкційної особи Колокольцева. І друге, спокійно сприймається заяви Лаврова геноцидного типу. Будемо продовжувати вбивати цивільне населення, щоб все ж таки примусити навіть під час переговорного процесу. І нарешті третє, ми з вами сьогодні не побачили цієї реакції, є офіційна позиція Північної Кореї про те, що вона буде відправляти в зону ведення бойових дій на Донецькому напрямку так звані інженерні війська. Розуміємо, що це не зовсім будуть інженерні війська, розуміємо, що це будуть війська, які будуть, знову ж таки, приймати участь безпосередньо. Так, може це буде невелика кількість, я розумію, що Північна Корея не відправиться до того сотні тисяч своїх, тому що готується до війни в Тихоокеанському регіоні, і це дуже має суттєво повпливати нарешті на адекватне сприйняття того, що відбувається, наприклад, Китайською Народною Республікою. Вони трошки інакше дивляться на все, що відбувається, в тому числі в регіоні, ніж Корея і Росія, Північна Корея. Так ось, вони відправляють сюди інженерні війська, які будуть набиратись досвіду і безпосередньо приймати участь у війні як такій. Ви сьогодні побачили реакцію Лакруа чи Гутєреша на цю інформацію? Чи була відповідна реакція ООН щодо того, що робить сьогодні Росія і Північна Корея? Мало того, що вони обнулили резолюції, заборонні резолюції ООН щодо неможливості співпраці у військовій сфері між країнами і Північною Кореєю, так вони ще й напряму готові приймати участь чи будуть приймати участь у геноцидного типу війні.
Але треба обійняти колокольця. Треба поговорити про миротворчі місії, в яких має приймати участь Російська Федерація. Де миротворчі місії може проводити Росія, яка вбиває сьогодні Україну? Я думаю, що краще би за Колокольцева про миротворчі місії могли б розказати наші військовополонені, які повертаються кожного разу з полону, і ти дивишся і розумієш, як порушуються всі норми і правила на тій стороні, і відповідно вони би могли продемонструвати і ООН, і всьому світу ще раз, в чергове, оп'ять про те, як Росія дотримується будь-яких норм і правил, навіть тих, які сама запроваджує. Тим не менше, я тут перебуваюся. От ви абсолютно правильно говорите, що мало б зробити ООН, ну чи відповідно там певні місії ООН, вони мали б запросити військовополонених з України, ну які були звільнені вже, відповідно, саме в тому стані, в якому вони знаходяться відразу після звільнення, а ми з вами бачимо, що з ними відбувалося і так далі, і проговорити, що таке на сьогоднішній день конвенції, як вони не виконуються Росією і які мають бути накладені додаткові санкції через ООН, в тому числі, я вже не про економіку. Тому що, ну тоді виглядає це так, ми проговорили правила ведення війни, тому що конвенційна війна в будь-якому випадку має певні правила. Так само є відповідні конвенції, які обмежують там ті чи інші геноцидні прояви, тому що ми розуміємо, що під час воєн завжди є спокуса там проявити свою ненависть як таку. І от дивіться, що Росія розуміє? Росія розуміє, що от цей візит Колокольцева, не тільки, да, Росія розуміє, що не те, що можна порушувати, що не існує ніяких декларацій чи конвенцій, що це треба робити максимально демонстративно, що треба знущатись максимально демонстративно, тому що це буде додатково, суттєво впливати на можливість приїхати на саміт по миротворчим місіям ООН. Ну, безкарність, вона тільки породжує бажання у таких країн, як Росія, збільшувати обсяг порушень, збільшувати, скажімо так, демонстративну частину цього геноцидного компоненту. От все, що робить сьогодні, на жаль, ООН, воно все так чи інакше провокує Росію збільшити обсяг оцеї людоненависницької моделі поведінки і по відношенню до військовополонених, і по відношенню до цивільних полонених, і по відношенню до людей, які проживають, вимушені проживати на окупованих територіях і так далі, тому подібне. Я не зовсім розумію, чи це взагалі адекватно для дорослих людей не розуміти цього. Ну, тобто, от сидять сьогодні вон люди, вони точно от дорослі люди, які мають, там, відповідно, я ж розумію, що порог IQ там все ж таки, ну, відповідний є, да? Ну, тобто, вони бачать інформацію, вони усвідомлюють ці інформації, вони багато говорять таких, знаєте, слів про те, що треба відповідним чином ставитись до людського життя і так далі. І вони після цього роблять вигляд, що не бачать, що робить Російська Федерація з військовополоненими. Не втручаються в це, не впливають. Не відповідно блокують, наприклад, можливість Росії використовувати право вето, не виступають з відповідними ініціативами, не говорять навіть в кулуарах про сідіться, давайте ви не будете це робити, інакше ми заблокуємо для вас такі-то функціонали. Вони навіть цього не роблять. Вони навпаки обнімають якогось Колокольцева і говорять: супер, чудова людина приїхала. Зараз проговоримо місії миротворчі. Ви питали про реакцію. Дивіться, Пентагон вважає, що війська КНДР в Україні стануть гарматним м'ясом. Міністерство оборони США відстежуватиме можливе пересування північнокорейських військ в Росію для їхньої участі у війні в Україні. І, за словами речника Пентагону Райдера, це точно та річ, за якою варто стежити. Ну, я не впевнена, що це саме річ, але, ну, кажуть, будуть стежити. У мене два питання. Так, воно може бути гарматним м'ясом. А хто буде це робити? Ну, хто має воювати проти цього гарматного м'яса? Хто має воювати? Ну, це ж круто сидіти в 10 тисячах кілометрів і сказати, це буде гарматне м'ясо, але хто має з ним воювати? Хто має вбивати росіян? Хто має вбивати тепер, ще й якщо вони будуть на території, безумовно, ведення бойових дій на окупованих територіях України, північнокорейців? Це не дивно, да, що це ж гарматне м'ясо, вбивайте їх. Але при тому, ми вам обмежимо юридичну можливість вести оборонну війну, як ви маєте її вести в рамках міжнародного права. Давайте ми обмежимо. Тільки не стріляйте по території, там, де це гарматне м'ясо буде знаходитись, собі спокійно концентруватися і так далі. Давайте ми вам дамо трошки менше зброї, ну, щоб в гарматного м'яса було більше зброї. Щоб вони з Північної Кореї спочатку 5 мільйонів снарядів передали, а потім приїхали їх використовувати. Давайте ми вам дамо менше, щоб ви не могли мати паритет в тому.
Це так має виглядати. Ну і нарешті, а що таке стежити за пересуванням? Ну, стежимо, добре, відстежили, пересунулися вони з точки А в точку Б. Далі що? Ми вже за північно-корейськими ракетами стежимо і бачимо їх в Україні, але поки ніякої реакції іншої немає. Ще одна інформація від Wall Street Journal, яка також з'явилася напередодні, про те, що Штати навмисно пом'якшували санкції проти Росії та Ірану, щоб запобігти підняттю цін на пальне перед виборами. Я розумію, що ця інформація знову ж таки з'являється перед виборами, а значить вона може допомагати або заважати одному із кандидатів на пост президента. Тим не менше, чи дійсно в Україні помічали таку тенденцію, що Штати навмисно пом'якшують санкції проти Росії і Ірану, щоб не ескалювати ситуацію, щоб не сильно тиснути на Путіна? Тут парадоксальна річ, що з одного боку ви абсолютно праві, ну сьогодні ми маємо спекулятивні заяви в одну і в іншу сторону, да? Ну, тобто мається на увазі в рамках великого потужного електорального циклу, і цих заяв буде все більше, спекулятивних заяв, вони будуть не завжди відповідати дійсності, і я не хотів, щоб ми якби тут коментували те, що є спекуляціями для внутрішнього користування в Сполучених Штатах, враховуючи ту компанію. З іншого боку, я навіть не скажу, що є якісь там усвідомлено політичні дії, які мають бути направлені на те, щоб там понизити санкційний тиск. Ні, мені здається, що проблема санкцій, вона трошки інакше виглядає і, знову ж таки, не пов'язана з електоральними циклами в тій чи іншій країні. Вона базується на двох речах. Перше, це неготовність об'єктивно оцінити, наскільки працюють чи не працюють ті чи інші санкції, і впровадити їх набагато швидше для того, щоб вони все ж таки працювали. І друга складова – бюрократія. Ну, тобто, Росія ж достатньо довго активно працювала на глобальних ринках, вона просачувала буквально ці ринки, дозволяла заробляти шалені кошти контрагентам з різних країн. Ну, тобто, Росія ж завжди вміла працювати і з корупційною складовою, там, і з іншими складовими, які так чи інакше дозволяють людям вважати, я маю на увазі контрагентам з інших країн, вважати, що з росіянами дуже, дуже перспективно працювати. Тому що можна отримати там прибуток, наприклад, не 15%, да, маржинальний, а в прибуток там 40%, 100% і так далі. І оце дві проблеми. Ну, тобто, слабка аналітичність щодо санкцій, як вони впливають на той чи інший процес. Скажімо так, трошки шизофренічні санкції, тому що одночасно ви тут дещо санкціонуєте, але з іншого боку дозволяєте своїм компаніям працювати на ринках, тому що це начебто продукція там не подвійного використання. Ну і третя бюрократія, яка дуже довго приймає рішення, і відповідно Росія вже розуміючи, які будуть рішення, там вони протягом 6 місяців можуть обговорюватись, і в цей момент вона вибудовує там паралельні схеми, які дозволяють потім ці санкції обходити. Ну, отак це виглядає. Ще раз, це не має відношення до цих спекулятивних заяв, що хтось усвідомлено йде на послаблення санкцій для Ірану чи там для Російської Федерації. Але при цьому, знову ж таки, NBC News пише про те, що санкції Заходу не змогли підірвати виробництво зброї на території Росії. Видання посилається на звіт Королівського інституту об'єднаних збройних сил. У 2021 році Москва виробляла 56 крилатих ракет Х-101 на рік. Торік вироблено вже близько 460 крилатих ракет. Запас балістичних ракет «Іскандер» теж різко збільшився з приблизно 50 до 180. Також з початку Великої війни Росія збільшила виробництво 152-міліметрових артилерійських снарядів, снарядів для «Граду», крилатих ракет, ракет для «Іскандеру» і шахедів в 6 разів. Ну, тобто, виходить, що, знову ж таки, нібито ми говоримо про те, що санкції є, санкції існують і санкції впливають на економіку Росії. З іншої сторони, ми бачимо про те, що військова машина Росії продовжує працювати. В будь-якому випадку санкції – це добре. В будь-якому випадку вони впливають на економічний стан. І ми маємо сьогодні відповідні заяви заступників Набіуліної в Центробанку Росії, що санкції суттєво впливають на можливість експорту і імпорту Російської Федерації. Але от все, що стосується мілітарної компоненти, тут Росія готова витрачати. Вона забирає все із так званих соціальних фондів чи фондів розвитку країни. Да? Ну, тобто вона суттєво знижує стандарти життя в Росії і за рахунок цих коштів вона спекулятивно закупляє щось на ринку. Є завжди люди через підприємства, які готові отримати там 300% маржинальну доходність з обходу санкцій. Це зрозуміло. Питання в іншому. Питання, знову ж таки, повернемось на початок нашої бесіди. Да? От коли ви запрошуєте Колокольцева, ну це точно показує країнам, що з Росією можна мати справу.
Це, ну, крапка. Ну, тобто, оце публічні там зустрічі в аеропорту Нью-Йорка. Ви тільки вдумайтесь, в аеропорту Нью-Йорка. Оці обнімашечки, да, оці хіхішечки, я перепрошую, це якраз про Росію. І так далі. Воно якраз таки говорить іншим країнам, бізнесам. Дивіться, ну, добре, там, так, є певні обмеження для Росії, але все ж таки, дивіться, їх там люблять, їх приймають, обнімають і так далі. І це якраз таки відкриває можливість для обходу санкцій. Ну і крім того, ну все ж таки, коли ми говоримо про санкції, ну треба не просто там прописали якийсь список, перелік, чого треба обмежити для постачання Росії, але не прописали, як закрити можливості там через треті країни це робити. Ну тобто контрсанкції, ми ж завжди про це говоримо. То як тільки ви знайшли країну, яка відповідно дозволяє Росії там отримати вибухові речовини, ну закупити їх на ринку, да, ну все, мають бути контрсанкції на цю країну. І не треба про це довго говорити. І навіть не треба саме обговорювати, емоції якісь витрачати. Має бути математично суха робота, яка фіксуємо те, що на ринку купляється, і відразу автоматично санкції. Тобто, щоб країни, які захочуть заробляти на спекулятивних можливостях, ну, продаючи там втридорога Російській Федерації, щоб вони платили в 4 рази більше, щоб прибутку не було, щоб вони в від'ємний прибуток приходили, да? При цьому всьому, знову ж таки, якщо ми говоримо за санкції, то, ну, як то, можливо, не дивно, але Угорщина всі ті санкції підтримала, які запроваджувалися Євросоюзом. Але я нагадаю, що у нас днями відбулася доволі важлива подія, історична подія для України, розпочато переговори про вступ України до Європейського Союзу, ну і, відповідно, для вступу України в ЄС Угорщина висунула список вимог. В тому самому списку 11 пунктів, і от кілька з них, ці самі пункти звучать так. Визнання шкіл навіть з одним угорським класом, як угорських шкіл. Скасування норми про те, який відсоток угорців повинен жити на певній території для визнання їх угорською. Внесення змін до виборчого законодавства для забезпечення представництва угорців у Верховній Раді. Зняття вимоги до державних діячів щодо знання державної мови, дозволяючи їм використовувати угорську. Ну, по факту, як, знову ж таки, кажуть мої колеги-журналісти, Угорщина закликає скасувати все те законодавство, яке стосується меншин, ухвалене після Революції Гідності і, відповідно, повернення до часів або ж до стану України під час Януковича, от до того самого моменту. Я розумію, що кожна країна може якісь питання підіймати стосовно або ж до України, але, ну, мені здається, що це трошечки занадто. Ну, занадто, безумовно, але дивіться, будь-яка країна, ви абсолютно праві, може висунути будь-які вимоги в рамках переговорних процесів, які веде Україна з країнами Європейського Союзу, щоб доєднатися до цієї концепції економічного простору під назвою Європейський Союз. Ще раз, будь-яка країна буде захищати свої національні інтереси, Угорщина бачить свої національні інтереси саме в такий достатньо жорсткий спосіб захисту. І так далі. Чи це означає, що Україна має все це прийняти і так далі? Ні, безумовно, це ж будуть переговорні процеси, в тому числі з Угорщиною. Я б спокійно ставився до вимог, які на початку будь-якого переговорного процесу з'являються на столі, окрім того, що говорить Росія. Тому що Росія – це не про переговори, Росія – це про ультиматуми. Всі інші країни, в тому числі Угорщина, це про переговори. Так, вони можуть нам казати, ну, здаватись достатньо, ну, дивними ці пропозиції, але право Угорщини ці, скажімо, умови висувати. Чи будуть вони прийняті? Ну, безумовно, щось буде продискутовано, щось буде не прийнято, щось буде прийнято в іншому вигляді і так далі. Ще раз, це переговори, і це дуже добре. Ми розуміємо позицію Угорщини, ми розуміємо позицію Словаччини, ми розуміємо позицію там Німеччини, Польщі і так далі. І це нормально, коли вони висувають, ми хочемо там обмеження такі-то, ми хочемо захистити своїх там виробників в такій-то галузі. Я маю на увазі національних виробників, інші країни можуть це все говорити. Ще раз підкреслюю, це питання не тільки структури української держави, як такої, ну, з точки зору правил, регламентації, правоохоронної діяльності, судової системи. Це загальні будуть переговорні позиції, да? Загалом Європейський Союз буде говорити, що ваша держава для того, щоб конкурувати на європейському ринку, має виглядати таким чином. Ми будемо це дискутувати, вносити корективи, приймати відповідні закони і так далі. Так само будь-яка країна може внести свої пропозиції. Ми хочемо захисту там національних меншин в такому вигляді. Україна це буде все чути і буде дискутувати, говорити, що ми будемо захищати свої національні інтереси. Це нормально. От все, що стосується, я хотів би, щоб тут не було спекуляцій.
І Угорщина, нам з вами зрозуміло, що вона завжди висуває максимально жорсткі, все, що стосується там Закарпаття, максимально жорсткі вимоги. Це нормально. Ще раз підкреслюю, єдина країна, з якою точно не треба проводити жодні переговори, поки вона не буде примушена до розуміння, що таке міжнародне право, це Російська Федерація. Тому що Росія – це не про переговори, не про домовленості. Росія – це завжди про оперативну паузу перед наступними етапами війни в тому чи іншому форматі, не обов'язково гарячої. І так далі. Тому для Росії важливо, ще раз повернусь до слів Лаврова, для Росії важливо одночасно сісти за переговорний стіл, ну для того, щоб імітувати для країн, знову ж таки, а нахабно себе поводити на глобальному ринку. Та дивіться, ми сидимо за столом, ми їм пропонуємо, ми їм говоримо, віддайте нам ще Київ, будь ласка, чи там Харків віддайте, ми тут відразу на там сторіччя підпишемо вічний мир з Україною і так далі. Але в цей час ми будемо їх вбивати, тому що буде можливість це робити. Ви ж нам нічого за це не зробите. Ви ж нас будете запрошувати на саміти про миротворчі місії, а ми будемо їх вбивати, атакувати і так далі. От чому з Росією точно не можна проводити ніякі переговори, поки ваша позиція не виглядає жорсткою. Поки примус не буде працювати. Ще раз, військовий примус, ну воєнний примус по лінії фронту, тактичні поразки. Внутрішні тоді Дагестани мають в Росії початись в більшому обсязі. Да, там Махачкала, Дербент, це мало, мало в такому вигляді. А друге, це економіка, це те, що ви говорите, ну вкрай дивно, що Росія може досі на ринку знаходити вибухові речовини і будувати там снаряд додатковий і так далі. Ну і нарешті третє, я не знаю навіть, як це буде вирішено, тому що ну не бачу я сьогодні волі. І, до речі, оця відсутність волі приводить до тих типів голосування на виборах до Європарламенту чи до національних парламентів, коли люди так само не бачать волі. Дивіться, я не бачу волі у держав, наприклад, які присутні серед постійних членів Радбезу, щоб вийти і сказати, регламентний комітет має дати роз'яснення. Чи може країна, яка відповідно порушує такі-то статті статуту ООН, абсолютно відверто порушуючи, далі знаходитись в складі Радбезу і використовувати Радбез в своїх там інтересах для просування ідеї війни як такої. Оце було бажано, але я поки тут волі не бачу, в третьому, наприклад, напрямку волі не бачу. Для цього, до речі, саміт миру і працював. І дуже активно працював президент України, який пояснював, дивіться, ну світ має чітко зафіксувати міжнародне право, інструменти примусу, дипломатичні ми говоримо, для того, щоб і країни нейтральні побачили, що світ єдиний в розумінні, що таке глобальні правила, і що світ єдиний в тиску на Росію, яка ці правила не ламає. Оця складова якраз самітом миру і вирішувалася. І мені здається, що в принципі там є непогані тенденції. Але хотілося б побачити на більш широке використання цих інструментів, наприклад, у того ж ООН. Хоча ну, ви розумієте, що ООН буде працювати, як працює сьогодні. Не про ООН, але про Гаагу хотілося б ще кілька слів сказати, тому що ну ви говорите про те, що ви нам нічого не зробите, та за це і відповідно вони там почувають себе більш-менш вільно. Але з іншої сторони, Гаагська камера вона таки росте, і в ній вже має бути командувач Чорноморського флоту Віктор Соколов, має бути командувач дальньої авіації ПКС Росії Сергій Кабалаш. Путін, відповідно, бо він теж має відповідний ордер, Львова Білова, яка дякувала Путіну за викрадення українських дітей. І тепер ще Герасимов і Шойгу теж будуть сидіти десь поруч, ну, відповідні ордери, принаймні, вони тепер мають. Все ж таки, ну, я розумію, що міжнародні ордери видані міжнародним судом і поширюються на європейські країни, європейське суспільство, а оці всі сидять собі в на своїй території тимчасової Росії і особливо, я так розумію, нікуди літати не збираються. Тим не менше, сам факт того, що ці ордери були видані і список був розширений, він для нас що означає? Він дуже, особливо, якщо ми говоримо про рішення МКС щодо Шойгу і Герасимова, це вкрай важливо, тому що там фіксується, за що саме ці ордери видаються. Це за зумисну атаку на енергетичну інфраструктуру і за масові вбивства цивільних. І це, в принципі, є ознаками геноцидного типу ведення війни, і це суттєво буде впливати далі на те, що Росія буде мати на глобальному ринку в цілому. Я розумію, що, в принципі, ну і ви прекрасно розумієте, що якщо Росія не програє війну, а в нас все ще є люди, які бажають цього, ну, підсвідомо, безумовно, не свідомо,
коли вони говорять, давайте все ж таки там припинимо негайно вогонь і будемо про щось з Росією розмовляти. Це ж саме бажане, що Росія хоче. Вона хоче негайно припинити вогонь для того, щоб можна було модернізувати свою армію, але щоб обов'язково залишитись на окупованих територіях. Я це постійно пояснюю, тому що тільки ви припините негайно вогонь, Росія буде провокувати Україну постійно, тому що вона буде адаптувати свою армію. Вона буде нас обстрілювати, але при цьому буде казати, ні, ми цього не робимо. Ну, як було на Донбасі, тільки в інших масштабах. І так далі. І буде такий повзучим типом захоплювати території. Ну, тобто, сіра зона, ще захопили. Чому? Тому що я вам точно говорю, повторно зайти в, скажімо, збройне протистояння з Росією ніхто не захоче вже. Ну, тобто, ніхто не захоче повторно, щоб в Східній Європі була така велика війна, як сьогодні. Це очевидні речі. Росія також це розуміє. І тому вони хочуть за будь-яку ціну втриматись на окупованих територіях, залишитись там, щоб повзучим чином все ж таки добити Україну. І вони це зроблять там протягом невеликого проміжку часу. Там рік, два, три, п'ять, ну, скільки завгодно. Ну, тобто вони зроблять нас з вами повністю до, включно до західних наших кордонів, сірою зоною, де будуть постійні вбивства і так далі. Тому але ці ордери, от які МКС видає, вони чітко фіксують, що це незворотні процеси. Що навіть попри те, що сьогодні з Росією ще продовжують мати якісь відносини, Російська Федерація буде мати величезну проблему в результаті цієї війни. Репутаційно, ну я не думаю, що є якась репутація в Росії, але з точки зору впливів на глобальний політичний процес, все це буде обмежено. Росія буде жити ізольовано і буде платити цю ціну вже незалежно від того, навіть як війна закінчиться. Ну, безумовно, я вважаю, що вона не закінчиться там так чи інакше позитивно для Росії, тому що це, ну, це таке самовбивче для сучасної цивілізації. Дати Росії можливість залишитись в такому вигляді, як вона є, коли вона безпосередньо говорить, ми будемо там вкладати гроші тільки в мілітарні компоненти, тільки в тероризм, і будемо це робити. Вони це відверто говорять, вони повністю знищують внутрішню конкуренцію. Це класична диктаторська країна з однією ключовою складовою зовнішньої політики – експансія тих чи інших форматів і так далі. Але от всі ці ордери, вони точно говорять, сигнально говорять і для інших країн. Просто було б бажано, щоб паралельно не було так. Тут ордери на Шойгу Герасимова, тут Колокольцева обнімають в Нью-Йорку. Да? Ну, це якби трошки шизофренічно виглядає для глобального простору. Ну, він взагалі такий трошки шизофренічний, да? Але між тим. Тут ордери і тут ізоляція. Оце було б тоді пришвидшення, суттєве пришвидшення фіналу цієї війни. Те, що Європа не хоче собі мати подібної війни, це, ну, більш ніж зрозуміло. Зокрема, от Польща, Литва, Латвія, Естонія сказали, що на кордоні з Росією і Білоруссю збудують лінію оборони. Вона буде протяжністю 700 кілометрів, обійдеться у 2,5 мільярди євро. Тобто країни вже починають потихеньку готуватися до того, що ця повзуча окупація може продовжуватися, або сіра зона, як собі бачить територію України Путін. Тим не менше, на самій території Росії зараз теж говорять про те, що пора завершувати імітацію мирного життя, і пора вже говорити про те, що ж відбувається. А саме таким чином вони говорять про Крим і, відповідно, про те, як часто і як прицільно в Криму прилітає. Знову ж таки, ми коли говоримо про Крим, так чи інакше ми згадуємо про міст, і так чи інакше ми говоримо про те, що, якщо на початку повномасштабного вторгнення нам казали, ну, Крим, ми не знаємо, це таке болюче місце, Путін, і туди не можна йти, і не можна рухатись в ту сторону, і бити по Криму, може, не треба, і так далі, то зараз ми говоримо, і все частіше, все одно ставимо питання повернення Криму до України, під контроль України. Та тут немає навіть дискусії сьогодні, і в глобальному просторі немає. Є рішення. Крим має повернутися в Україну, і практично всі країни, які займають проукраїнську позицію, абсолютно точно і щиро вважають, що це і відбудеться. В будь-якому, давайте тут ще одне рішення суду, Європейського суду по правам людини. Воно чітко зафіксувало, що починаючи з лютого 2014 року у Криму зумисно, масштабно порушували, знову ж таки, з геноцидними намірами права людей, їх затримували, вони зникали. І перш за все це стосується кримських татар. Нам треба все це буде довести, потім знайти всіх цих людей, які там все це робили і так далі.
Тобто геноцидний компонент, Росія захоплювала Крим саме для того, щоб знищувати людей, виселяти звідти. Для мене це взагалі, ще раз підкреслюю, виглядає наступним чином. Дивіться, Крим – це окупована територія в рамках міжнародного права. Чітко. Крім того, сьогодні це територія, де йдуть активні бойові дії. Два компоненти, які чітко прописані в міжнародному праві. Далі, Україна, як країна, яка веде оборонну війну, абсолютно точно буде атакувати цю територію, тому що це військова база, така масштабна, велика, куди Росія, на якій Росія сконцентрувала велику кількість техніки. Це третій компонент. І четвертий, Росія має одну дивну концепцію, це неприйнятна концепція для сучасних типів воєн, як таких. Вона використовує цивільне населення, своє цивільне населення, яке туди привезла. Нагадаю, що там дуже багато росіян, які були перевезені для життя в окупованих будинках. Ну, тобто вони практично зробили так, що українці звідти виїхали, залишивши все, що воно було їх там, ну, мається на увазі майно, будинки, бізнеси і так далі. Росія, як це вона завжди робить, коли захоплює якусь територію, навезла туди своїх громадян, ну, тобто з різних там нікчемних територій, нікчемних населених пунктів Росії. Це є цивільні окупанти. Я хочу, щоб ми це таке поняття юридично чітко фіксували. Тобто громадяни Росії, які приїхали і захопили чуже майно і живуть там. Так от, Росія має дивну концепцію ведення війни. Вона використовує цивільне населення для захисту воєнних об'єктів. І тому вона тоді організовує туристичні поїздки до Крима, вона привозить з Магадану туди людей, вона привозить звідусіль з Росії для того, щоб це замаскувати військові об'єкти і сказати, дивіться, там цивільне населення, там пляжі в нас. І так, а потім виходити на трибуну і казати, це теракти. Дивіться, там зона ведення бойових дій, ми туди привезли в зону ведення бойових дій на окуповану територію громадян своєї країни, для того, щоб вони там загинули, а ми після цього будемо казати, що вони там, ну, гинуть, тому що там чомусь війна йде. Це п'ятий компонент. Є шостий, дуже важливий. Дуже важливий. 90% чи навіть більше, там 100% людей, які сьогодні цивільних людей, незалежно від того, що вони громадяни Росії, гинуть в Криму, вони гинуть від зброї Російської Федерації. Так працює протиракетні системи Росії. От все, що відбулося, наприклад, в Севастополі, це робота протиракетних систем Російської Федерації. Тобто вона сама вбиває, мало того, що вона їх використовує як такий захист для військових об'єктів цивільне населення, так вона ж сама ще їх вбиває. І ви абсолютно праві, це шокує, але про це вони точно не будуть говорити. Вони будуть далі говорити про біолабораторії, про країни НАТО, про те, що тут хтось теракти проводить і так далі. Чому? Тому що Росія не може говорити про щось правдиве. Ну, тобто це не сьогоднішня Росія. Росія не буде нічого говорити про те, мотиви війни, агресія як така. Ну, ви ж зрозумієте, 2 роки війни навіть для самих там неінтелектуальних людей було б зрозуміло, що де ми воюємо? В Україні. Чому ми там воюємо? Ми ж продавали яку концепцію? Що в Україні всі люблять Росію, але є якийсь невеличкий прошарок якихось міфічних нацистів, які не дозволяють любити Росію. І ми там за пару днів оцей прошарок нацистів міфічних знищимо, і всі просто в екстазі будуть кричати «Росія! Камні з неба!» і так далі. І якщо в тебе таке не відбувається, і ти все рівно бачиш, що війна потужна, велика кількість вбитих, що там, ну, повноцінна війна, і ти не задаєшся питанням, так чекайте, так, а чого ми тоді прийшли? Вони нас не ненавидять, вони не хочуть з нами бути. Але люди ж не задаються таким питанням, правильно, росіяни? Тому дивіться, що таке вплив на Російську Федерацію? Вплив на Російську Федерацію – це 3 складові. Перше. Суттєві обмеження на пересування. Ця країна має бути повністю ізольована. В тому числі з тими людьми, які підтримують це все. В тому числі з падінням рівня життя. До такого, до, ну, просто, щоб вони там в нищеті проживали. Друга складова – це суттєве збільшення уражень військових об'єктів і суттєве збільшення кількості вбитих військовослужбовців Російської Федерації. Це друге. І третє – це абсолютна контрпропаганда на глобальному ринку. Тобто Росія має бути обмеженою можливості просувати свої ідеї, що ми десь там воюємо, що ми десь воюємо проти НАТО і так далі, і тому подібне. От 3 компоненти. Все інше не працює.
Але чи буде Росія мати внутрішню дискусію об'єктивно? Ні, не буде до моменту програшу війни. Не треба тут також мати ілюзії. А що стосується, знову ж таки, мрій Росії, кажуть в Інституті вивчення війни, що Росія могла створити нову армію для війни проти України, і нібито вони для цього відродили якусь совєтську 51-ту армію, от, і мають намір нею посилити собі Харківський напрямок, оскільки туди вони кинули з Донецького, з Південного напрямку, коли планували собі зробити сіру зону і так далі. Що стосується російських намірів, просувань і так далі, ми можемо робити висновки, що вони собі далі планують робити? Тому що там вони кричать про те, що чого ми чекаємо на контрнаступи, давайте нам пора щось там вже, не знаю, якусь зброю супер-ноу-хау застосовувати, або ж давайте вдаримо ядерка і на цьому все закінчиться. Вони не вдарять ядеркою, ну це нонсенс. А вони використовують сьогодні всі наявні в них конвенційні види зброї. Нічого особливого в Росії немає вже і не буде. Росія – це завжди фікція, багато слів, мало реальності. Росія буде робити те, що вона і робить протягом цих 2 років. Вона буде йти кількісними параметрами, ну тобто просто тиснути саме за рахунок великої кількості непотрібних людей. І тому тут відповідь достатньо проста. Як тільки в нас змінюється паритет зброї, тому що ви не можете воювати кількістю мобілізованих проти кількості мобілізованих. Це нонсенс. Але як тільки в нас з'являється більший обсяг там снаряду, ракети і так далі, ситуація кардинально змінюється. Як тільки в нас нарешті з'являться авіаційні компоненти, ситуація радикально змінюється. І так далі. Тому це все очевидно. Росія буде продовжувати. Але крім того, давайте я ще тут зафіксую. От всі ці там заяви росіян, все це ми побачили з вами на півночі Харківщини. Вони концентрували, набирали 51-ша, 53-ця, 57-ма, 58-ма армія. Немає різниці, що вони там говорять про всі ці армії свої. Це стандартний набір тих же самих людей, мобілізованих, яких у них там скрізь по лінії фронту. Так ось, вони наконцентрували цих ресурсів, вони вважали, що в Україні дефіцити, а в нас вони були, пам'ятаєте, да, цю затримку на 8 місяців з постачанням зброї, з неголосуванням, скажімо, у Конгресі. Вони наконцентрували, вони вважали, що у них є перехоплена ініціатива, перевага в ресурсах, суттєва перевага. В Україні, навпаки, дефіцит ресурсу і немає допомоги військової, що Україну будуть дотискати саме з відсутністю допомоги до того, щоб вона практично капітулювала. Так вважав Путін. Але що вони навіть попри все це показали на Харківському напрямку? От скажіть мені, що вони там? Я не беру внутрішні наші там розмови про те, що все пропало, немає там фортифікації. Пам'ятаємо, да, всі ці розмови. Де вони сьогодні на Харківському напрямку? Ще раз підкреслюю, це була концентрація масштабна. Вони хотіли взяти в Лища та Харків і так далі. Показати і нам, і західним країнам, що в них є ще спроможності військові, вони дуже круто перебудували армію. І де вони сьогодні знаходяться? Оце і є можливості Росії. От як тільки Україна отримає, через підкреслення, паритетну кількість дальнобійної зброї, перш за все дальнобійної, ракета, снаряд, то тоді це працює зовсім інакше. І немає сенсу говорити про те, що з Росією не можна воювати, Росію не можна перемагати. Ні, після 2 років війни це вже очевидно, що можна воювати, можна перемагати. Росія використовує всі свої наявні ресурси в повному обсязі. Інша справа, те, що ви трошки раніше говорили, можна було б обмежити можливість Росії виробляти додатково там ракети, калібри, іскандери і так далі, там ті ж ікси-59 чи 101. Оце проблема. Але як із Чорноморським флотом, як з системами ПРО, як з радіолокаційкою всієї російською, все це можна спокійно знищувати в великому обсязі, що Україна і доводить. Але треба мати тільки інший масштаб контрзброї. І тоді це буде зовсім інакше виглядати для Росії. І тепер повертаємось. Оце обнулення на Харківському напрямку. А тепер дивіться, якщо буде суттєве обнулення на Донецькому напрямку, Запорізькому чи Херсонському напрямку Росії, якщо вони остаточно зрозуміють, що їх будуть просто масово вбивати. Якщо Крим буде під тотальними атаками, дальнобійними атаками, як це буде відображатись на внутрішньому ринку Російської Федерації? Це приведе до того, що потрібно, щоб було в Росії панічні настрої, питання до Путіна, а там вертикаль єдина, і там, безумовно, будуть протестні акції. Тільки так. Інші варіанти неможливі. Крім того, от по події, які ми з вами побачили, Кропостівці, Ростов-на-Дону, СІЗО, Дербент, Махачкала,
А до цього рік тому, якраз рік рівно тому, вагнерівський похід на Москву чітко показали, що ніякої силової вертикалі немає. Взагалі немає. І вони не зможуть протистояти внутрішнім негативним тенденціям і процесам. Тобто вся ця Росгвардія розвалиться достатньо швидко. Я розумію, що на Кавказі, на Північному Кавказі, сьогодні там величезне окупування росіянське, там до 100 тисяч мається на увазі і ФСБ, і Росгвардія, і армійці, і так далі. Але це все буде суттєво розвалене дуже швидко, як тільки почнуться ці процеси. Що для цього потрібно? Перестати гратись в політику, глобальну політику. Перестати думати, що Російська Федерація адекватно щось приймає. Ні. І перестати затримувати виробництво техніки, яка потрібна Україні. Ну, будь-якої, да, там, перш за все, дальнобійної. І так далі. І перестати говорити про те, що ми тут будемо робити 700 кілометрів якоїсь лінії фронту. З ким ви будете робити лінію фронту, якщо війна сьогодні, і можна її закінчити так, що не доведеться робити ніяку лінію фронту, нічого, ну, готувати там до лінії оборони. Не доведеться. І не треба буде закупляти там сьогодні систем ПРО для себе, ну, тих же Петріотів, якщо це можна використати для знищення російської авіаційної спроможності. Ну, це такі очевидні речі, які після 2 років війни, а Росія знаходиться по лінії фронту там, де й знаходилась 2 роки тому. Ну, що це вже просто, я не знаю, як обговорювати, для дорослих людей є речі, так, можна повторювати 1, 2, 3, 10, 15 разів. Але коли ти там тисячний раз говориш очевидні речі, ви хочете воювати з Росією, навіщо? Сьогодні давайте переможемо, після цього буде перебудована система безпеки Європи, перебудовані міжнародні інституції, приберемо Росію, всі інші країни зникнуть, які там агресивні наміри мають, ну, зникнуть, мається на увазі, зі своєї там агресивної риторики. Перебудуємо відносини між такими країнами, як, наприклад, країни БРІКС і країнами глобального Заходу. Ну, все це можна зробити. Але для цього треба війни закінчувати фінально правильно. А не говорити, ну, дивіться, ми вам на 10 ракет дамо менше, не дай Боже, Російська Федерація програє війну. Читаю мову оригіналу. Теракт ВСУ в Севастополе не останется без ответа России. Запад должен чувствовать риски в связи с подобными вещами. Замглавы МИД Рябков. Я перепрошую, а як саме Захід має це відчути? Ніяк. Рябков – це ніхто. Ну, ця людина виходить оці такі, як Медведєв робить заяви. І я, чесно кажучи, взагалі вважаю, що на сьогоднішній день ньюсмейкерів, яких треба слухати в Російській Федерації, не існує. Тому що навіть Путін – це вторинна суб'єктина, який повторює те, що говорив вже там неодноразово. І це не має ніякого відношення до реального процесу. Тепер щодо терактів. Ніяких терактів немає. Немає терактів по відношенню до Російської Федерації. Немає. Є оборонна війна України – перше. Є агресивна війна Росії – друге. Є геноцидний компонент, тому що Росія свідомо вбиває цивільне населення іншої суверенної держави. Третє. Четверте, немає ніякого Криму російського. Є окупована територія України, на якій знаходяться окупаційні військові частини. П'яте, немає ніякого цивільного населення, підкреслюю, там мирного цивільного населення в Криму. Є або військові окупанти, або цивільні окупанти, тобто громадяни Російської Федерації. Безумовно, шосте, будь-які удари по території півострова Крим, по військовим об'єктам на півострові Крим є абсолютно юридично коректними, легальними і ніякого відношення. І, до речі, я тут дам посилання на слова дійсно людини, яка має певні впливи, пана Бореля. Він чітко говорить, що вся ця от маячня, яку там Росія про Севастополь говорить, Учкуївку, да, і так далі, ці всі пляжі, це недостовірна інформація, вона не має ніякого підтвердження. Ну, тобто, це не інформація правдива, її не треба ніяк сприймати, реагувати і так далі. Це війна. На півострові, окупованому українському півострові, йде війна. Це зона ведення бойових дій. І в рамках міжнародного права Україна все, що там робить, робить абсолютно законно. Дивіться, дуже просто. Не хочете гинути на якихось пляжах, в Сочі, наприклад, виведіть свої війська з території окупованого Криму. І взагалі до моменту 2014 року хтось гинув на пляжах десь? Ні. Ну, тобто, хто у всьому винний? Єдине винна людина – це суб'єкт Путін, який ініціював війну. Єдина країна, яка винна – це Росія. Рішення про початок війни приймав Радбез Росії. І, відповідно, всі ці люди мають сидіти сьогодні на спецтрибуналі, в тому числі, дивіться, як це парадоксально, і вони так і будуть відповідати,
за загибель цивільного населення Росії. Нам з вами це байдуже, але вони будуть мати відповідну відповідальність перед залишками людей в Росії, які будуть мати консолідовані юридичні претензії і позови до цих всіх представників за загибель своїх рідних. Ну, тобто, і ті, хто воюють проти нас, я маю на увазі, це буде внутрішні процеси в Росії. Вони нас з вами не обходять, тому що нас з вами обходять спеціальні трибунали за по факту агресії, по факту війни, як такої, по факту масових військових злочинів. Але на внутрішньому ринку Росії всі ці суб'єкти, всі ці шойби, вони ще будуть мати претензії від своїх людей, ну, якщо виживуть, тому що це ж Росія. Там, як почнуться ці дербенські вечора, то мені здається, що там дехто не вижив. До речі, вони напередодні теж дуже активно говорили про те, що не хочуть повернення смути 91-го року. До речі, говорив про це К'ясаян, той, який є дружиною Сіманьян. Справа в тому, що ми з вами тут говорили про те, що там собі планує Росія. Там ми говорили про їх військову машину, яка працює. Ми говорили про ту 51-шу армію, яку вони там відновлюють, чи що вони намагаються з нею зробити. Ми бачили візити Путіна до КНДР, і відповідно ми розуміємо, чого він там робив і чому він туди полетів. Контакти з Китаєм, з В'єтнамом. Відповідно, у них мають ще відбутися певні контакти з Туреччиною. І ще із Індією будуть теж там якісь певні перемовини в недалекому майбутньому. Що стосується Росії, зрозуміло. Що стосується України? Тому що традиційно на там літньо-осінній період дуже великі сподівання у нас і в нашого війська, скажімо так, та в наших сил оборони. Чи можемо ми тут сказати, що нас чекає найближчим часом і до чого нам готуватися? Чи все ж таки, минулого року, не будемо пригати на граблі і не будемо розказувати ні про які контрнаступи і так далі, і хай це буде дійсно абсолютним сюрпризом для ворога? Минулого року, давайте я повернусь в минулий рік, це було правильно. Ідея говорити про контрнаступ, тут питання в іншому, питання в тому, що логістика була трошки повільніша, ніж мала бути рішучість, там партнерів, в тому числі, була трошки не на тому рівні, як сьогодні ми бачимо. Тобто неготовність так була, але ще раз, психологічно готовність України була. Це різні речі. І це правильно, тому що це правильні етапи війни потребують правильної психологічної готовності населення, яке безпосередньо воює. Україна була абсолютно правильно підготовлена до всіх етапів війни. І навіть сьогодні, попри складні ситуації, психологічні складні ситуації, і мобілізаційно складні ситуації, Україна все рівно готована на іншому рівні, ніж всі інші до цієї війни. І тому спокійно ставлюсь до минулорічних заяв про контрнаступ. Щодо цього етапу, я навпаки сьогодні оптимістично дивлюсь, на відміну від там ситуації місяців 3-4 тому. Чому оптимістичніше? Тому що я бачу зовсім змінену риторику наших партнерів, не тільки вже риторику, але й дії, логістичні дії. Я бачу, що вони суттєво нарощують військове виробництво і суттєво збільшують постачання техніки нам. Знову ж таки, ви абсолютно праві, не говоримо про це. Відповідно, якщо там потрібно буде говорити Генеральному штабу, вони про це будуть говорити, але також думаю, що про це там зайвий раз говорити не треба, на полі бою будемо бачити. Третя складова. Я не бачу, що ці політичні внутрішні дискусії в різних країнах суттєво вже впливають на процеси допомоги Україні, тому що всі розуміють неадекватність Росії в повному обсязі. Все, що стосується, скажімо так, постачань і так далі, все, що стосується нашого розуміння етапів війни, воно на іншому рівні знаходиться. Генеральний штаб працює абсолютно, на мій погляд, ситуативно достатньо ефективно працює. Ставка Верховного головнокомандувача постійно правильно оцінює і математику цього чи іншого етапу війни, і що потрібно, і як треба з цим працювати на переговорних майданчиках. Я щодо постачання зброї, перш за все, говорю. І так далі. Тобто сьогодні ситуація виглядає зовсім інакше. Зовсім інакше, ніж, ще раз підкреслюю, 3-4 місяці, коли для нас було трошки дивно дивитись на призупинену допомогу, на непостачання техніки, на оцей весь нахабний концерт, який там Російська Федерація проводила і так далі. Більше того, аналізуємо, що проходить в глобальному просторі. Ви абсолютно праві сказали, єдиний візит там більш-менш вдалий, але принизливий для Путіна – це КНДР. Вони там будуть далі отримувати снаряди. Але це проблема глобального простору. Ви там санкції накладали, казали, що ця країна ізольована. Ну, я бачу, як
Північна Корея ізольована, і я бачу, як ми спостерігаємо за тим, що вона робить. Це я сарказмом зараз говорю. Але В'єтнам, наприклад, В'єтнам чітко зафіксував, що це мало цікаві відносини з Російською Федерацією. Там дуже короткий візит був і нікчемний візит Путіна до В'єтнаму. Більше того, на наступний день міністр закордонних справ В'єтнаму говорить, що стратегічне партнерство В'єтнам-Сполучені Штати – це ключ до всього. Друга складова, ну, Китаю, мені здається, треба звернути увагу дуже, і вони звернули на це увагу. Для Китаю оці всі відносини Росія, Північна Корея вкрай непотрібні, тому що це підвищує ризики ескалації в Тихоокеанському регіоні. Китаю це навіщо? Ну, тобто, Північна Корея є неадекватною країною. І Китай, попри те, що він там частково якось контролював цю країну, все рівно, ну, не дивиться на Північну Корею так, як на неї дивиться Російська Федерація. І це, ну, ця угода між стратегічним партнерством між Росією і Північною Кореєю, вона якби принижує Китай, тому що говорить, дивіться, ви не регіон навіть не контролюєте, тут Росія може все, що завгодно робити, а Північна Корея завтра там війну масштабно організує. А це для Китаю, ну, це ризики, це збитки, суттєві збитки, це втрата лідерських функцій, це втрата політичного домінування і регіонального домінування. Я, чесно кажучи, взагалі дивую, що Китай спокійно, ну, якби не реагує більш жорстко на те, що робить Росія в цьому регіоні. Щодо Індії, Індія сьогодні ключовий партнер з точки зору можливості отримати з великим демпінгом російський ресурс, а потім з ним працювати на глобальному ринку, отримуючи надприбутки. І мені здається, що Індія просто дуже прагматично ставиться до того, що відбувається. На жаль, мені хотілося б все ж таки, щоб моральні якісь були там критерії, але, ну, глобальний політичний процес – це трошки цинічний процес. І тому я б не сказав, що Росія там щось суттєво якось покращує для себе, на відміну від України, яка суттєво для себе покращує позиції. Сьогодні відбувається велика кількість активностей у Європі, в яких приймає безпосередню участь Україна на різних рівнях, на рівні президента, перш за все. Безумовно, це і безпекові гарантії, і постачання зброї, і, знову ж таки, фіксація економічних можливостей, там, фінансових можливостей для України. Тому я набагато оптимістичніше дивлюсь на те, що відбувається. Пане Михайле, я дякую вам за розмову. Дякую дуже. Кажу до наступних зустрічей в ефірі і ще раз дякую всім, хто весь цей час провів з нами, за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під нашими відео. Ми їх бачимо, ми їх цінуємо, ну і відповідно дякуємо за те, що ще й підписуєтесь на наш YouTube-канал, на YouTube-канал пана Михайла Подоляка. Робіть так і надалі, ну і звісно, бережіть себе, побачимося з вами і па-па.